куди ти ділась? Аринко? Привіт, мамо! Привіт! Ти хочеш пограти у м'яч? Давай! Вау! Давай співати. Ура! Вау, супер! Добре, ходім їсти. Ось тобі піца. Аринко, потрібно вже лягати спати. На добраніч. Цікаво, як там Аринка? Доброго ранку, мама. Добрий ранок. Час миватися і чистити зубки. Спочатку почистимо зубки. Готово! Тепер у душ. Тепер можна й пограти. Давай малювати? Так. О! А давай ти мене намалюєш? Мама, схожа? Щось є. Аринко, а може в басейн? Так. Але спочатку одягнемо купальник. Теж хотіла у басейн. Аринку, ти застудилася. Тебе треба лікувати. Так, що у нас тут? Може, укол? Ну тоді чарівні ліки. Аринко, а давай назберемо ягідки. Дякую. Аринко, ти вже втомилася. Час відпочивати. На добраніч. Солодких снів. Аринко, дивись. Це ж коробка з комп'ютерної гри. Візьмемо її з собою. Ходімо. Ой, тяжка. Візьмемо її додому? Так. Ходімо. Ой, тяжка яка. Ой, о. Ох, і тяжка вона. Ну що, будемо відкривати? Так. Ура! Де наші ножиці? Там.
Аринко, дивись, який він милий. Залишимо його у себе. Так. Кішкот. О, зараз повернусь. Де моє морозиво? Що це за шум? А де котик? Не знаю. Підемо подивимось. Ходімо. Ой-ой-ой, що тут трапилось? Що тут трапилось? Кіт, ти де? А ось сліди. Стій тут, Аринко, а я подивлюсь, куди вони ведуть. Так! Кіт, ти тут? Кіт, я увійду. Кіт, ти що, у ванні? Давай виходь. Мийся скоріше. У тебе 5 хвилин. Аринко, дивись, котик вміє вже показувати фокуси. Давай подивимося, що в капелюсі. Так, чарівник. Подивимося перший фокус. Так! Вау! Яка велика цукерка! Оце чаклунство! Я теж хочу! Тримай! Хочу великого желейного ведмедика! Подивимось на другий фокус! Оце магія! Аринко, ще хочеш? Так! Ну що, дивимось третій фокус? Так, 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 так! Клас! Який величезний кіндер! Тримай! Щоб мені таке збільшити? О! Котик хоче обручку з великим діамантом. А де діамант? Солодощі. Не знаю. Котик, повернився назад. Ех. Причай. Котик, мабуть, пошкетує. Арино, що це за гуркіт? Підемо подивимось. Котик, ти де? А? Знову котик бешкетує. А я, здається, знаю, як його провчити. Так. Вау! Смачно? Ням-ням. Котик, їж рибку.
Клюнув. От хитрунець. Ну, добре. Мишка вийшла. Ну, тримайся, котик. Дивись, клюнув. Ага. У мене, здається, є ідея. Котик, а в нас для тебе морозиво, а ми пішли гуляти. Котик, тобі там подобається? Не подобається.